Загалом таких від міжнародних, всеукраїнських, обласних і міських чемпіонатів, кубків і різноманітних турнірів та змагань було проведено 432. Втім, вони стали лише маленькою дещицею, зробленого владою міста з розбудови та розвитку фізичної культури і спорту у Дніпрі. Всього на сферу фізичної культури і спорту з міського бюджету було витрачено майже 70 мільйонів гривень. З них понад 5 мільйонів пішло на закупівлю форми та інвентаря для спортивних шкіл, 4 мільйони на оренду залів та оплату обладнання для проведення спортивних заходів, 1 200 000 на відрядження для дніпровських атлетів. Також у повному обсязі фінансувалася діяльність різних спортивних федерацій міста. З цих коштів було реконструйовано та побудовано 75 дитячо-спортивних майданчиків разом з депутатськими коштами, 20 спортивно-атлетичних майданчиків та 10 футбольних полів, а також відремонтовано 11 спортивних шкіл Дніпра, яких загалом нараховується 30, де навчаються 11,5 тисяч учнів. Ними завойовано 1332 медалі на різноманітних змаганнях, 27 з яких вони привезли з турнірів світового рівня, ще 20 здобули на теренах Європи, решту – на вітчизняних. Загальний кошторис виплат грошових винагород для них склав 1 мільйон 280 тисяч гривень. Не залишилося осторонь прийому турнірів і саме місто. Тут були проведені чемпіонати з водного поло, стрибків на водних лижах, триатлону, воднолижного спорту, карате, більярду, бадмінтону, а також танцювальний кубок Станіслава Шкляра та багато інших. Важливим є показник того, що в місті працює 1900 секцій з різних видів спорту, де фізичною культурою і спортом займається 300 тисяч, третина мешканців нашого міста. Ми досягаємо і нам видна тенденція того, що здоровий образ життя, спорт, спортивний образ життя становиться популярним, він становиться звичним, нормальним образом життя для тисяч і тисяч наших горожан. И мы вот именно для этого и развивается спортивное направление в нашем городе. Ще більш широкомасштабнішим у розрізі подальшої розбудови фізичної культури і спорту у Дніпрі має бути наступний рік, на розвиток якого з міського бюджету виділено 127 мільйонів гривень. Приємним нововведенням серед іншого стало те, що вперше будуть виплачуватися міські стипендії для 50 спортсменів мегаполісу. Їх отримають 40 атлетів, які займаються олімпійськими видами спорту, та 10 представників неолімпійських. Елітна група спортсменів отримуватиме стипендію у розмірі приблизно 3,5 тисяч гривень. Щомісячно перспективна група 2,5 тисячі. І наступний спортивний рік буде не менш значимим, не менш насиченим, і ми сподіваємося, що він принесе нам ще, що головне в спорті – це победа, медаль. Принесе ще більше медалей, і у нас буде ще більше поводу гордитися досягненнями наших спортсменів на міжнародній арені.